овен. Цей день буде в Суціль завантаженим численними справами, які потребуватимуть негайного вирішення. Задля того, аби не розгубитися у цьому коловороті та не припуститись помилок, необхідно заручитися пильністю. Телець. Перед вами постануть надважливі завдання, від вирішення яких залежатиме ваше професійне та фінансове майбутнє. Отож, слід сконцентрувати усі зусилля та постаратись виявити свої здібності якнайкращим чином. Для близнюків цей день стане вельми сприятливим періодом для вирішення наболілих питань та запущених проблем, в тому числі і в особистому житті. Прислухайтеся до голосу інтуїції і ви зрозумієте, як необхідно діяти в тій чи іншій ситуації. Рак. Вельми сприятливий період для оптимального вияву творчих здібностей та здійснення найважливіших задумів. Прислухайтеся до своєї інтуїції, йдіть за покликом власного серця і у вас обов'язково все вийде. Леви. День сприятливий для прийняття відповідальних рішень, впровадження нових методів роботи та реалізації найсміливіших проєктів. Зорі сприятимуть вам у всіх починаннях, якщо ви наполегливо рухатиметесь до поставленої цілі. Діва. Доволі тривкий період. Задля уникнення несподіваних прикрощів усі свої дії та слова слід підпорядковувати винятково холодному розуму, цілковито відкинувши надмірні емоції та будь-які ілюзії. Терези. При вмілому поєднанні оптимізму та дипломатичності нинішнього дня ви зможете значно розширити коло однодумців, підтримка яких наразі виявиться вельми доречною та стане складовою вашого майбутнього успіху. Скорпіон. Підкинувши будь-які страхи та невпевненість у власних силах, упевнено прямуйте до своєї цілі. Наразі ви зможете успішно здолати усі ймовірні перешкоди та здійснити бажане. Стрілець. У стосунках з колегами та партнерами умійте відрізняти справжню підтримку від замаскованих підступів. Коли вам пропонують руку допомоги, не варто сприймати це як підніжку. Козиріг. Задля уникнення несподіваних прикрощів та необачних помилок вам наразі варто заручитися максимальною пильністю та бути більш поступливим у суперечливих ситуаціях. Водолій. Ви матимете чудові можливості для того, аби яскраво виявити свої здібності та таланти, завдяки чому отримаєте не тільки схвалення начальства, а й суттєву матеріальну винагороду. Риби. Якщо ви прагнете змінити світ навколо себе, почніть із себе. Цей вираз має стати гаслом цього дня та керунком до наступних дій. Прислухайтеся до внутрішнього голосу та йдіть за його покликом. Ваші бажання ближчим часом неодмінно здійсняться.